Вітаю вас, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube-каналу. У нас сьогодні на огляді бандероль з інтернет-магазину Національного банку України. І тут у нас пішла. Так, заберемо. Тут у нас прийшов запакований. Ось так, запакований. Як завжди. І побачимо, що ж у нас тут цікавого прийшло. І тут до вашої уваги ось річний набір України 2021 року. Ось такий набір України, 25 років. Як видно, на наборі залишаються розводи. Так що треба брати в рукавичках. Рукавички я вибрав. Так, технічна характеристика. 10 копійок, 50, 1 гривня, 2 гривні. Також вказані маси. Так, ну, внутрішній світ. Даний монет, даного набору, це один із найважливіших атрибутів державності і, власне, грошова одиниця. Ну і ось такий ось набір. Якийсь набір. Як видно, всі монети такі ось. Ось, крім цієї. А так, всі в нас дзеркальні. Ось така ось у нас медаль. Ми бачимо добрий якість, крім 10 гривнівки, монетка трошки ось така ось побитенька. Так, ну самі цікаві наборі, це у нас 10,50 копійок 2021 року, які в обігу нам не трапляються поки що. Ці монети також цікаві, бо є використані спеціальні штамп. Ось. Ну, не спеціальний штамп, вони тобто, не має зеркальне поле. Тобто не пошкоджені, окрім 10 гривньок. Видно, що 10 гривньок, ось така трошки царапана. Ось одна гривньок, 2,5 гривень у нас в чудовому стані. 10 копійок. Ось 10 гривень 21 року. Ось такому. Такий чудовий набор. Тираж даного набору у нас 20 тисяч штук. В онлайн замовлення я не встиг їх придбати, тому придбав через інтернет сайт Національного банку України. Коштував мені даний набір. Зараз я гляну, щоб закрити свої дані. Ніяких моїх даних просто немає. Так. Набір монет України 2021 року. Так, номінальна вартість 18,6. 416 гривень. Мені коштував цей даний набор Національного банку України. Плюс доставка. 52 гривні була доставка новою поштою. Ось даний набор обійшовся. Був би, звісно, і дешевше тут, але замовити я його не встиг. І зараз, ну, дуже багато є розповідів. І є така цікава думка про лунало, що на монеті 10 гривень буква R знаходиться над буквою, ой, над цифрою 1, що є дуже рідкісною. Ось, що другий штамп карбування монетки. Тобто на обіходних монетах 10 гривньовках буква R знаходиться трошки далі цифри 1. Така цікава думка. Ну, в мене немає, я не зацікавлений в браках і всяких різновидах монет. Мене цікавить тільки сама монетка. Тобто, якщо я збираю річницю, то
є 10 гривень 21 року, значить є 10 гривень 21 року. Зараз ми з вами перейдемо, скільки ж на даний час у нас коштує даний набор на аукціоні Violity. Да, в інтернет-магазинах вже даного набору в продажі немає. Ось. Вже замовити його ніде немає, неможливо на даний час, можливо будуть запущені додаткові якісь додатково набори, але поки я сумніваюся цим. Ну, а зараз ми глянемо на Violity, скільки ж коштує даний набор. Реальна ціна на 14.10.2021 року. Не перемикаємось. Так, друзі, перейшли ми на сайт Violity. І шукаємо в пошуку набор 2021 року. В принципі, так. Або потім спробуємо ввести. Так, 55 гривень є. Це, якщо шукати на російській мові. Продані також за 555 гривень. І активні також стоїть за 555 гривень. Тобто невеликий у нас набір 2021 року. Шукаємо. Я думаю, на українській. А. Щось немає. Так. Пробуємо так шукати. О. Так, активних, як ви бачите, наборів даних у нас дуже багато. Як також є за 417 гривень, мабуть, старт був від 1 гривня, ось у нас кількість ставок 13, слідкує 23 людини. Багата кількість наборів, скільки у нас тут каже, 24 у нас запропоновано на продаж наборів. Хтось продає в кількості, ну, в принципі, стандартна ціна у нас 500, так, хтось виставляє 600, ну, десь 500, 550. 550 гривень ставлять люди на продаж. Продані вона у нас є і за 700 хтось придбав. 660, 750, 600, 600, 800 хтось пів плавати. Ну, ось такі ось ціни, ви бачите, що були даже навіть продані за 800, 850 гривень. Ну, зараз їхня ціна трошки впаде, бо Національний банк їх випустив в онлайн-продажу. Люди, хто не встиг замовити, замовив їх онлайн-банку для своєї колекції. На замовлення даний набір йшов в кількості тільки одна штука. Ось набор, ще раз скажу, такий ось прикольний. Цікавий матеріал самого набору. Дуже задоволений даним набором, буде в мене в колекції. І даних наборів я взагалі дуже мені подобається. Хотів би зібрати весь всю кількість, але дуже дорогі вони. На цьому наше відео будемо завершувати. Я сподіваюся, всім було цікаво. Прошу підписатись на мій YouTube канал, буде ще відео. Ось. А вам всім до нових зустрічей на моєму YouTube-каналі. Пишемо коментарі, ставимо лайки. Хто не підписався, прошу підписатися. До побачення.